фахівці Служби безпеки України викрили та припинили протиправну діяльність одного з інтернет-провайдерів, що працював у Смілі і на користь окупаційної влади так званої ЛНР. Про це повідомляють на офіційному сайті управління СБУ в Черкаській області. Оперативники та слідчі спецслужби встановили, що приватний підприємець є власником фірм з надання інтернет-послуг на Черкащині та на тимчасово окупованій території. Використовуючи спеціальне технічне обладнання, він організовував маршрутизацію трафіку закритими каналами до терористичної організації ЛНР. За можливість вести бізнес, зловмисник надавав безкоштовний інтернет окупаційним адміністраціям, установам, організаціям, воєнізованим формуванням та прокуратурі так званої ЛНР, йдеться на сайті. Сепаратисти отримали можливість не лише вільно користуватися якісним інтернетом, а й здійснювати кіберзлочини під виглядом українських користувачів. Правоохоронці затримали власника інтернет-провайдера згідно зі статтею 208 Кримінального кодексу України у Харкові після повернення з тимчасово окупованої території. Під час обшуків у приміщенні фірми у Смілі правоохоронці виявили спецтехніку, електронні носії інформації, документальні матеріали, які підтверджують здійснення протиправної діяльності. Наразі слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за частиною 1 статті 258 Кримінального кодексу України. Судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на строк до 2 місяців без права внесення застави.